Так, і поки ви дивилися новини, до нас уже завітав гість Віктор Лещинський, президент національного експертного будівельного альянсу України. Доброго, Доброго ранку, вікторе. Доброго. добро так. Ну і одразу питання, вікторе. Ви співвласник однієї з найбільших приватних будівельних експертиз України. Як вам вдалося досягти ось таких результатів, наскільки ми знаємо, впродовж чотирьох останніх років? Насправді. Саме необхідно для будь-якого стартапу, який вподалі переросте в подалі переросте великий бізнес, необхідно мати потужну сплачену команду. Для того, щоб тебе чули і розуміли, і команда рухалась впевнено разом. По-друге, визначити курс основних позицій, чим займається компанія. Чотири роки назад ми вибрали курс саме на державний сектор об'єктів будівництва. Да. І цим виграли, тому що на той час, як і на зараз, державні підприємства, які надають послуги в сфері надання експертизи, вони ємкі, довгі А. Ми вибрали а, таку позицію, що менеджмент буде налаштований на постійну співпрацю з органами державної влади та місцевими органами влади. А, і, ну, фактично, мотивація своїх співробітників і експертів, постійне їх навчання і мотивування. як... Нормальний соціально здоровий колектив, так, так. і преміальні бонуси угу. для того, щоб колектив за, так? заохочувати. І кожен день починався як поход на праздник угу. на свято. Угу. Пане Віктор, так. у вас декілька компаній. Вони входять до успішного потужного будівельного хабу. Називається Він Експертс». От Хочеться дізнатися, у кого виникла ідея створити цей хаб, так? І яка його користь? Для того, щоб поєднати е, певні не, не е, одного напрямку компанії, угу. але які. В одному і тому ж ключі займаються будівельним консалтингом в сфері будівництва. Виникла ідея створення єдиного центру, угу. який простіше видвигати на ринок, який фактично це будівельний хаб, не маючи подоснови централізованої юридичної особи. Угу. Це знак якості на ринку, це знак успішності і відповідальності на ринку. і не лише мої компанії входять до об'єднання групи компаній ВінЕкспертс, але і компанії, перевірені центральним офісом національного експертно-будівельного альянсу. Також партнерські організації зайшли, так. і ми пропонуємо також долучатись відповідальним серйозним організаціям в наш хаб, і ти з нами. Вирішувати серйозні державні питання в сфері будівництва, ми шукаємо постійно партнерів, але партнери повинні вже відповідати знаку якості. Він ну, я, наскільки я розумію, знак якості у вас досить такий високий доволі високий, і ми постійно працюємо і вдосконалюємо позиції. Наших послуг для того, щоб вони були насправді для замовника uh -huh. корисними, безпечними у подальшому, тобто експертний висновок або інші послуги, які ми надаємо на ринку, uh -huh. вони повинні бути найякіснішими. Ну і фактично фактично постійно робимо гібкі пропозиції так. нашим замовникам uh -huh. для того, щоб замовники залишались разом на багато років. Uh -huh. Зрозуміло. От є інформація щодо арт центру дизайн, арт центр Лещинський, Так що з'явився е, такий центр. Взагалі, це правда, і якщо так, то що це за проект такий новий багато людей. Е... Восприняли дане дану позицію так. як відкриття якоїсь галереї або так. Виставки. Ну, Тому що назва ніби така дизайнерський арт центр А, дизайн арт-центр Дизайн Артцентр. Це фактично новий напрямок роботи, uh -huh. пов'язаний з залученням uh, до співпраці в створенні дизайн-канцепту. Uh -huh. uh, Архітекторів, дизайнерів, скульпторів, багатьох митців, які ага. з нової точки підходив будь-якого напрямку. Це можуть бути фасади будинків, парки, сквери, mm. фонтани, тип і образ аеровокзалів, вокзалів mm -hmm. для наземного транспорту. ЖД вокзалі, тобто певні архітектурні позиції, об'єкти вони повинні бути ну, родзинками да. в, тій чи іншій, в тій чи іншому місці, районі, області. І вона сама ідея полягає в тому, що створити гарне чудове середовище, унікальне, да. яке не буде. Повторювати з європейських аналогів, а в нас є дуже багато талановитої молоді і людей, які можуть запропонувати самопідняти рівень української позиції, українського арту на міжнародному. В міжнародному середовищі створюючи ці не беручи аналоги, а створюючи своє на території України. Тобто там буде, будуть працювати фахівці, дизайнери, так. які пропонуватимуть концепти концепції. вулиць і середовище mm -hmm. саме на українській землі, і не треба брати аналоги Європи, Китаю, Америки. У нас не копіювати, а своє щось. І всі іноземці приїжджають до будь-якої країни. Дивитись саме на автентичність так, країни. Правда. В Італії італійська скульптура не буде сприйматись італійцями в Україні. Вони хочуть бачити українські хати, український орнамент, українські позиції і бачення українців і розвиток культури саме українського народу. Бо як говорять. Приїжджають до, на український так. борщ а не на щі. Да? Ну так є такі. Ну насправді дуже класно, що ми зараз йдемо от в сторону популяризації України на ринку. Також я знаю, що ваш бізнес соціально відповідальний. Ви створили благодійний фонд. Розкажіть детальніше. Благодійний фонд існує вже е, певний час. Угу. До нього почали активно долучатись будівельні кампанії, проектні групи. Любий бізнес, який генерує певну, певний об'єм коштів, частину цих коштів, на мою думку, повинен інвестувати в розвиток цікавої молоді, яка повинна розвивати, розвиватись і отримувати і додаткову освіту і реалізовувати свої ідеї. І для цього можливості потрібно давати. Так. так. Ми, в принципі, налаштовані на підтримку будь-яких нормальних стартапів і особливо підтримуємо талановиту молодь, про яку не завжди місцева влада їх підтримує, чи державна влада. Ми знаходимо такі можливості і таку. Талановиту молодь не лише підтримуємо фінансово, але і постійно думаємо, як заохочувати, щоб вона не. Покидала територію так, України, а створювати ту... робочі місця і е, ті умови для того, щоб вони працювали і розвивали нашу державу. От конкурси, які ви проводите, так для молоді, та е, відкриття ну взагалі ідея відкриття музею архітектури та будівництва. Взагалі, чия це була ідея і про що це? А ця ідея е, мені. Це моя ідея, якою я живу вже декілька років. Uh -huh. Вона була висвітлена певному колу поважних людей, але в своєчасно не підтримана. Uh -huh. Для того, щоб реалізувати команду Національного експертно-будівельного альянсу і вже нової створеної групи компанії Вінексперт, ми нашим керівництвом прийняли рішення. Починати створення музею. Mm -hmm. Ми отримали тимчасовий прихисток в фактично тієї будівлі, де знаходиться вся група компанії на Січових стрільців 77 місті mm -hmm. Києві. Той простір, який ми спочатку взяли під музей, фактично повністю заповнений і може готові роз... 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 збільшувати так, свої да. межі. Mm -hmm. В цьому... Році ми запишемо вже декілька інтерактивних фільмів. Угу. По такі, ну, йде питання про Андріївський звіст, який він повинен бути там 16, 17 го угу. чи 19 го сторіччя. От люди повинні бачити. А, Ті об'єкти архітектури землянки 16 сторіччя і до сучасного його створення, і фактично вони зрозуміють, що в 16 столітті Андріївський звіс не, не був таким, як люди його, його б хотіли зараз бачити, бо так. там буде 3-4 ага. будівлі дерев'яні, ага. ще не буде створено того ансамблю. І улюбленої архітектурної пам'ятки. Андріївської... Ідея в тому, щоб відродити, наприклад, той же Андріївський узвіз, таким, який він був раніше в архітектурі. Так, так. Це надзвичайно цікаво. Це надзвичайно. І багато з цього ми почнемо. Потім сама ідея того, що самі міста, селища, ОТГ, які створені да. нещодавно, вони можуть через музей популяризувати пам'ятки архітектури і розвиток того населеного пункту, в якому вони знаходяться. Тому що Україна дуже цікава да. для туристів. І навіть е, вчора ми е, на певному заході обговорювали створення. Туристичного маршрути дерев'яні церкви Закарпатщини 36 унікальних дерев'яних церков стоїть так. в Закарпатті, і фактично є куди в Україні їздити українцям достатня велика кількість місць, куди можна поїхати, добре відпочити, отримати позитивну енергію, так. і не обов'язково так часто від'їжджати за кордон. Можна просто, ну, але повністю про це знати, умови, знати да, що так. є такі місця. Так, а я так розумію, що в цьому осередку, в цьому музеї архітектури, буде вся Україна потрошку, і можна буде одразу і, дізнатися, де дещо. Це музей трансформер Ми а, заклали ідею і розвитку а, безпосередньо будівництва, так. в тому числі, і будівництво держави. Угу. Так, тобто масштабні такі плани. Так. Масштабні плани. Пане Вітор, хочеться запитати. Видно, що ви фанат архітектури, популяризуєте українську архітектуру. Як ваша сім'я до цього ставиться? Підтримують? Мене дуже підтримують батьки. Особливо мене підтримує дружина Ірина, яка, ну в більшості бачить мене дуже рідко в зв'язку з постійною зайнятостю mm -hmm. на роботі. Вона не лише підтримує, але й долучається до всіх моїх соціальних проєктів. Mm -hmm. Вне, вона працює і являється кандидатом економічних наук, працює okay. в будівель в національному університеті будівництва mm -hmm. та архітектури і має свої захоплення та бізнес. Mm -hmm. І вона також своїми всіми певними. Проміжок часу приділяє моїм соціальним ініціативам, повністю підтримує в моїх позиціях, і також свій бізнес налаштовує також частково і кусочок її бізнесу адаптований під соціальні ініціативу мого фонду. Ага. Це круто. От ви сказали, що дружина вас рідко бачить, тому що багато працюєте, так? Взагалі, як знайти час, якщо постійно, постійно у справі, Говорите своєю справою, так, постійно на роботі, думками, мабуть. Як взагалі розподілити правильно час, щоб встигнути? Для того, щоб встигати, треба. В тому числі мати біля себе однодумців, які правильно по по правильно заданому вектору йдуть в одну в ногу зі мною, з моєю сім'єю, з моїми думками, і в принципу, як патріоти України, ми налаштовані всі. Отримати позитивний результат не лише для себе, але і для того, щоб показати, що Україна це насправді круто. Да. Це, що ми генеруємо, це також круті справи. І в нас саме галузь, в тому числі і наш музей популяризує саму професію будівельника, як Елітну професію, да. яка має, може вже декілька років забезпечувати сім'ї за достойною mm -hmm. зарплатнею, а, і створювати. Не, не, роз, не руйнувати, а створювати в державі, будувати її, будувати гарне середовище серед нас. Це, ну, на мою думку, це круто. і це, ну, Цьому треба приділяти доволі велику увагу. Так, ну то складно не погодитись. Це дійсно важливо так. для кожного з нас і для всієї держави загалом. Ну і от Ваш особистий секрет успіху. Це любить людей любити свою команду, любити свою справу. І у кожного з нас при такому підході до справи буде все окей. Все робити з любов'ю. Все, що робиться з любов'ю, те добре і те завжди вдається як найкраще. Так. Тут не, не можна ну, не погодитись. Однозначно. <свят> ну немає сенсу просто у противному випадку робити щось, аби було. Друзі, я вам нагадую, у нас у студії Віктор Лещинський, президент Національної експертної будівельного альянсу України. Ми сьогодні поговорили про стан будівельної сфери в Україні. Поговорили про те, що будівельник це дуже і дуже важлива професія. От зараз у реально не забувайте про це ніколи. Ну і пан Віктор поділився з нами своїм секретом успіху. Ми, ми... дякуємо, пан Віктор, так, що ви сьогодні.

Дякуємо вам, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на ютуб канал Правда тут і буде ще більше, ще цікавіше. Ну а щоб бути у курсі останніх новинок, які з'являються на нашому ютуб каналі, обов'язково увімкніть дзвіночок. And, and,